Вчорашній день вже випалив вщент, і чути серце запізніли щем. Та ти іди у день новий, борись за нього, і дихання нове відчуєш з волі Бога. Іди крізь барабани і фанфари, прийми свій шлях як дар, а не тягар, щоб не боятися Христа тяжкого. Гартуймось вірою в країнці з Богом. Слава Ісусу Христу! Доброго дня, доброго здоров'я, шановні краяни, мешканці та гості міста! Сьогодні, дякуючи Богу та Збройним силам України за нові можливості нового дня, презентуємо вам концертну програму трьох оркестрів Надвірнянського центрального міського будинку культури. Оркестровий день організований управлінням культури і туризму Надвірнянської міської ради. Із духом грому і музики причастя продовжуємо допомагати воїнам України на культурно-мистецькому фронті. Програму розпочинає Народний аматорський духовий оркестр під орудою Сергія Клюфінського. А з дна печаль до хвиль душі торкається. Приходять сни, земні сини, а з битв не повертаються. В сухих степах чомусь з трави рока сльозою падає. Земля свята, як день світа, синів полеглих згадує. Героїв російсько-української війни, що загинули за волю та суверенітет України, просимо вшанувати хвилиною пам'яті. Під марш армійський, український, лиш перемогу здобувати. Музика Володимира Билєва, оркестрове аранжування Володимира Карташа. Марш «Все вперед!»
трималося на репертуарі церемоніальної музики та творах українських композиторів, що використовувались у державних урочистостях та інших міських публічних заходах. Одночасно оркестр виховував музикантів-професіоналів, педагогів і керівників колективів художньої самодіяльності. Більшість музикантів, які сьогодні на сцені, це учні Дмитра Скіпуна, які продовжують професійну діяльність у кращих традиціях виконавства на духових інструментах. В 1974 році керований Дмитром Скіпуном духовий оркестр здобув звання народного. На той час це вже був колектив, відомий в межах і за межами області, який гастролював українськими містами. Оркестр кілька разів реорганізовувався, адже змінювались керівники, кожен з яких продовжив життя колективу. На сьогодні керівником колективу є талановитий музикант Сергій Клюфінський. А керівник попередник, що від початку повномасштабної війни надзвичайно активізував роботу оркестру, Микола Безюк, певний час служить у лавах Збройних сил України. На захист країни стали і інші учасники колективу – Петро Андрієв і Тарас Боднарук. Для них та усіх лицарів України у камуфляжі звучить повстанський марш Богдана Сапелюка. Успіху та радості від вашого життя і
того, що збудеться скоро-скоро, збудеться ваша найвища мрія, щоб Україна перемогла. Бо я знаю, що Тетяна Володимирівна – це мрія перша, як і у всіх. Роман Іванович, прошу вас, подайте мені оті косиці. Що? Елегантності внутрішньої і зовнішньої. Це зразок дипломатії, це зразок великої вродженої емпатії до світу і до людей. Це зразок того, що такою має бути людина, хоч трохи схожа на образ Божий. Тому що Тетяна Володимирівна – це жінка і професіонал, і керівник, який ніколи нікого не образив, який ніколи ні на кого не накричав, який ніколи ні до чого нікого не заставляв. Але вона така, що за нею йдуть люди. За нею йдуть люди, бо самі хочуть це. Вона вміє підійти до кожної людини, зокрема, і до колективу. Вона вміє створити таку атмосферу, щоб її люди, які підлеглі в даному випадку їй музична школа, і її колеги, які з нею працюють, і її друзі, які люблять, просто робили те, що вона пропонує з любов'ю, з радістю і з повагою до Тетяни Володимирівни. На мій погляд, це найвища оцінка керівника як такого, бо це лідер, це не диктатор, не там авторитарист якийсь, а це саме справжній лідер, коли він може біля себе створити таку атмосферу, коли люди хочуть працювати і хочуть працювати якісно, хочуть мати честь і гідність своєї роботи так, як має її Тетяна Володимирівна. Від себе особисто дуже дякую за цю вашу честь, гідність і внутрішню елегантність, яку ви маєте, бо для мене це завжди зразок. Я тягнуся до вас завжди, коли я хочу дуже щось емоційно зробити. Я зразу нагадую Тетяну Володимирівну тихенько, спокійно, то мені вже стає устидно так експресивно робити. Тетяна Володимирівна вчить мене завжди цьому, витриманості, цього, якої в неї вродженої є. Буду вчитися цього завжди у вас. Дякую вам, що ви такі. Також вам здоров'я, щастя, радості вашої родини, дітям, всім тим, кого ви любите, і вашій Україні, яку ви любите, понад усе. Дякую щиро. Дякую. Ну, я сьогодні почула про себе стільки багато слів, яких я навіть і не знала, що так насправді є. Але мене тішить те, що я в культурі і з культурою в серці вже 41 рік. 19-річною молодою дівчиною я прийшла в Надвірнянську музичну школу. І по сьогоднішній день в мене один запис у трудовій книжці. Це мене страшно тішить. Я настільки вросла в цю культуру і навіть цю сцену, скажімо так, тому що від самого початку ми брали викладачі школи активну участь в художній самодіяльності. Тут я багато чому навчилася. Тут я була і в шовковій косиці у Люби Васильівни світлої пам'яті, і з Сергієм Степановичем співпрацювала, і багато людей, а з Дмитром Федоровичем, з Богданом Миколаївичем Забратом, багато людей зараз згадую вже просто в минулому. Але мені комфортно в культурі, було завжди і є зараз. І який би не був начальник, хто би не був начальник. Бо з Богданом Михайловичем комфортно, з Богданом Миколаївичем було комфортно. Анна Ярославівна, згадаю її також, Марія Васильівна Ковальчук, яка, власне, призначила мене на посаду директора школи. І не знаю, добра, не добра, яка там не є, але така, як є. І дякую Богу за те, що я з людьми, тому що, можливо, в когось робота десь на другому, скажімо, місці. А в мене так в житті склалося, що робота моя це пріоритетно є. І тому дуже часто навіть приходилося так досить жертовно відноситися, десь нехтуючи своїм особистим. Але це таке моє, і я й далі хочу жити тут, працювати тут в культурі разом з вами. Тепер молоді обличчя, але ми, я думаю, працюємо на славу України і на славу Божу. Дякую всім вам ще.
сонце і дим. Мало хто знає, що ж буде з ним, що буде завтра. Перешкоди, і коли дволика соціалістична система виправдовувалась перед цивілізованим Заходом, що, мовляв, у нас нема ніяких утисків, влаштовувала суворо цензуровані огляди так званої народної творчості, управлінці культури області змушені були щоразу згадувати про орлів, адже тільки вони мали сміливість не поступитись радянщині, і якось після одного зі звітів області в Києві почули такі слова членів журі: якби не оркестр «Орла», то можна би було подумати, що звітувала Тамбовська область. З того часу за кожної влади оркестр «Аркан» сприймали як високоавторитетний колектив з власним обличчям та гідністю. На високому рівні життя оркестру продовжує талановитий аранжувальник Володимир Остап'юк. Прошу йому поаплодувати. Сьогодні в репертуарі здебільшого звучать його обробки. І ми дякуємо за те, що оркестр живе і успішно працює. Багаторічний творчий шлях оркестру вистелений українською інструментальною музикою та піснями. Звісно ж, колектив має і великий репертуарний фонд музики багатьох країн світу, адже гастролював усіма країнами на усіх континентах.
бачу, що сьогодні виконує Гуцульський колектив пісні танцю, філармонії. І оце пір, що зараз буде виконаний, я його хотів адаптувати трошки в такому каверному стилі. Але мені приємно послухати зараз виконання нашого колективу. І що я ще хотів сказати? Найперше, вітаю всіх в цій залі і на сцені, і колективу. І вітаю тих, хто зараз на передовій захищає кожну метр нашої землі. І вітаю тих, хто за кордоном, хто допомагає якраз нашій державі в ці важкі часи. Я думаю, що ми всі одне ціле. Без нас, без цього тилу не буде перемоги на фронті. Я низький вдячний цьому колективу, скільки разів ви вже брали участь у благодійних концертах і чим можемо, тим допомагаємо. І ще я хотів сказати про музику кілька слів. Кажу, що коли стріляють гармати, музика мучить. Але я думаю, що якраз ті хлопці там і боронять наш край, щоб у нас діти вчилися в школі, щоб у нас життя продовжувалося. І важкі часи, певні, культура найбільше страждає від цього. Але я мрію, і я вже в культурі 48 років, і вже 40 років записую цей фольклор. І мрію, щоб пропагую, як можу, щоб наша культура, оця прикарпатського регіону, щоб твори Сергія Орла і Попадюка, і, наприклад, Білонюка, Терпенюка, щоб вони звучали на різних площадках світу, не тільки нашої держави. А для цього потрібно багато працювати. І бачите, сьогодні ми робимо той перший крок, а далі ця музика буде жити. І я ще раз дякую всім вам і в цій залі, і хочу привітати всіх з Днем працівника культури. Наскільки я знаю, так. Всі люди, які сидять в цій залі, причетні, які сміють до цього. Так, 200 гривень.
що ми так потрошки-потрошки і допомагаємо нашим бійцям, збираючи скрипку. Буде так? Хто ще буде? Я. Я все роздаю, давай її на. Де запала? Ай, я не просто. О, я маркую. Хто ще буде? Добрий день. Центрального міського будинку культури. Керівник Богдан Курілець. Над містами вгорі пролітають залізні птахи, і залізним зерном засівається небо і поле. З ними сиплеться зло, і чиїсь непрощенні гріхи, мабуть, небо з землею навряд чи колись їх відмолять. Вже видьоблюють гостро до крихти залізні птахи чорне поле. Від того й вогнем розродилось. Нам од віку й до віку цю землю судилось. Володимир Матвійчук, Ватра. Thank you.
яким керує Богдан Курілець. І зараз слово Богдану Михайловичу Курілцю. Я сьогодні хочемо так само приєднатися до того поздоровлення нашої юбілярці Тетяни Курілець. Їй самого здоров'я, творчих успіхів і всього-всього найкращого. Тому що Тетяна Володимирівна, виявляється артисткою цього оркестру естрадного вже 20 років. В лютому минуло 20 років. То я свій успішний. Прийшовся. Вона людина, професіонал музикант, хочеться сказати, з великої букви, дисциплінована, професійно володіє фортепіано, клавішами. Я собі не уявляю просто звучання цього оркестру без електрофортепіано. Воно було бідне. Так що я ще раз хочу від імені фактично трьох колективів, тому що ці учасники і в духовому грають, і в аркані грають, і в естрадно-симфонічному грають. Так що я хочу від всіх колективів ще раз привітати нашу Тетяну Володимирівну і ще раз всього вам кращого. І ще вам бажаю 20 років бути тут на сцені з нами. Троянди любові до Тетяни Володимирівни від всіх колективів. Я ще звідки взяли, що 20 років. Ще був цей естрадний в будинку на НПЗ. На НПЗ, не знаю скільки років, Богдан Олексійович покійний. А я така ще зовсім молода, я там грала на фортепіано. І, не знаю, Ліда Миколаївна, ви теж там грали, правда? І багато наших вчителів музичної школи. Потім якось воно перейшло вже в будинок культури, цей колектив. Але і старі кадри перейшли, так що це дуже давня історія. І я вже скільки вам казала, що я вже собі писую з цього колективу. А ви казали, ні, то ще побуду трохи. Дякую вам дуже, я вас дуже всіх люблю. Я собі не вдаю, оприклад, до Тетяни Володимирівни. Всього вам доброго. Дякуємо за увагу. Зустрічаємо. Володимир Рускалюк. Браво, браво, браво. Сергій Клюфінський. Браво. Молодці. Богдан Курілець. Наші оплески, наша повага, наша любов. Вам, дорогі чоловіки, дорогі наші захисники, дорогі керівники цих безмежно шикарних, розкішних колективів. Дякуємо.